Заборона роботи ДНЗ під час карантину стала справжнім випробуванням для закарпатських сімей. Адже, аби працювати і утримувати домочадців, дітей нянчили по черзі або залучали бабусь, дідусів, інших членів родини. Чи наймали няню, що у кризу далеко не всім по кишені. Тож питання, коли запрацюють садочки, наразі вельми актуальне для краян. Хотіли б, щоб запрацювали, але... Як то вам кажуть, трошечки лячно, вот. Щоб дитинка не захворіла, але ну хочемо, да. Я не працюю, я інвалід другої групи, а й бо дуже хочу, щоб моя дитина пішла в садик. Бо вдома вже криша їде. І в дитини, і в мами. Я сама, в мене немає чоловіка, я сама воспитую дитину і сама з нього гуляю. Пора би вже давно. Звісно, людям вже треба на роботу теж ходити. Тож треба відкривати. А як ви викручитесь? Ну, коли як. Тож теж життя все. Ніхто не застрахований від хвороб і тому подобне. Нам ще поки зарано, але я знаю, що подруга дуже чекає, коли відкриється, тому що ні на роботу нормально в звичайному режимі не сходиш, ні якийсь час по господарству не приділиш. Так що да, чекають, коли відкриється. З 3 серпня вступили в дію нові правила адаптивного карантину, згідно з якими Закарпаття увійшло до жовтої зони, що дозволяє роботу дошкільних закладів. По формату постанова, яка була прийнята урядом, і рішення по розділенню віднесення Закарпатської області до жовтої зони, ми в понеділок проведемо комісію ТЕБ-ТНС нашу регіональну і відмінимо всі обмеження, які були, для того, щоб передати всю повноту відповідальності і прийняття рішень на державну комісію ТЕБ-ТНС. Тобто, якщо 3 серпня на засіданні регіональної комісії ТЕБ та НС знімуть заборону на роботу ДНЗ, оприлюднять рішення, то з вівторка середи садочки відкриють свої двері. Варто сподіватися, Закарпаття втримає позитивну статистику захворювання на коронавірус і залишатиметься у жовтій чи навіть зеленій зоні.